Вітаю вас, люди, і слава Україні! Триває спецефір на Радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Обговорюємо найважливіші події. Ну, ось бачите, як виявляється, ООН має не лише глибоке занепокоєння, а навіть вже й шоковані. На 9-й рік війни вони такі шоковані тим, що робить Росія з іншими країнами, в яких веде війну. Ну, але, знаєте, мені здається, закликати Росію в ім'я людяності, ну, мені здається, це як просити людожера стати вегетаріанцем, і то з першої секунди, як тільки його попросили. Поговоримо про те, що відбувається у нас з поставками ракет, чекати нам чи не чекати все ж таки атакамсів, таурусів, ну і загалом про ситуацію на фронті. Поговоримо з Павлом Нарожним. Павло Нарожний, засновник БО «Реактивна пошта» та військовий експерт, разом з нами на зв'язку. Слава Україні, Павла. Героям слава, доброго утра. Ну, знаєте, пане Павле, на жаль, мені здається, 9-й рік в Україні не може бути доброго ранку, поки Росія веде свою війну і поки весь світ дивиться, ну, вже, слава Богу, з шоком, а не лише з занепокоєнням. А ось, ну, хочеться в першу чергу все ж таки обговорити ось питання того, що сталося за ніч. Ми знаємо, що знову, по-перше, були, звичайно, що обстріляне і Запоріжжя знову було обстріляне, і були завдані удари по іншим нашим територіям. Що зараз, яка ситуація, що ви можете сказати? Так от трішечки підсумуємо цю ніч, як вона минула? Ну, на жаль, обстріли є і обстріли будуть. У ворога величезна кількість можливостей їх наносити. Вони стріляють найбільш дешевими, ну, як найбільш дешевими, так і доволі серйозними ракетами по нашій території. Це робиться задля тероризування, задля знищення економічного потенціалу України. І обстріли не припиняться ще дуже довго. Чому так? Тому що ворога є, на жаль, можливість виробляти ці ракети. Ну, тут не треба, тут це і завдяки тому, що в них є можливість робити сірий імпорт через треті країни, через той самий Киргизстан, Мальдіви та купу інших різних країн. Тому нам треба підсилювати нашу систему ППО, ПРО. На жаль, ми самі цього робити не можемо, тому що ми не можемо виробляти Петріоти. Ми самі не можемо з економічної точки зору потягнути їх, бо вони дуже дорогі, мова йде там про мільярд доларів за одну батарею і так далі. Тому треба співпрацювати з нашими союзниками, щоб вони надавали нам більше таких систем. Пане Павло, ну, у нас ця співпраця іде, і мені здається, що успішно йде, але тим не менше все рівно певні паузи в постачаннях нам зброї і певні ще роздуми, варто, не варто, вони існують ще в наших партнерів. Стосовно ось цих далекобійних крилатих ракет «Таурус», які уряд Німеччини може ухвалити. Скажіть, будь ласка, от вони здатні вражати ціль на відстані 500 кілометрів. Як ви вважаєте, що це може змінити на полі бою? Ну, завдання цих ракет, і не тільки цих, всіх далекобійної зброї, задача – це знищити інфраструктуру і логістику ворога. Логістика на війні – це головне, насправді. Якщо на передній лінії фронту не буде патронів, якщо не буде артилерії, снарядів, якщо не буде запчастин танків, то війна просто зупиниться. Вони не зможуть чинити опір нашому українському наступу. Які цілі можуть бути? В першу чергу – це Крим. Тому що у нас є сформований вже напрямок нашого наступу, це південь. Робота на Старомайорськ. Два основних напрямки, які зараз є. Ну, або, якщо так більше, то це Токмак і Волноваха, Велика Новосілка, Волноваський район. Що, по чому будуть бити? Перший, це очевидне, це Кримський міст. Так. Зараз є штурм-шедоу, які є у нас, і Скальп, вони... Ну, мені це невідомо, це моя гіпотеза, що вони в експертній версії, вони з дальністю 300 кілометрів. 300 кілометрів ми не можемо дістати цими ракетами до Кримського мосту. Чому так? Тому що це ракета повітряного пуску, з літака вона допускається. Це означає те, що літак не може підійти прямо до передньої лінії і там, ну, з передньої лінії запустити. У ворога є система ППО, і літак повинен це робити за межами дії ППО. Це там 30-40, може навіть 50 кілометрів від лінії фронту. Тобто ефективна дальність падає 250. Другий момент. Це ракета крилата. Вона не летить по прямій. Вона летить по траєкторії, яка в неї закладена. Вона
огинає зони дії ППО, знов-таки, і знов-таки ще менше падає зона дії. Тому наявними ракетами до Кримського мосту ми дістати не можемо. І всі удари, які ми бачили, це були морські дрони або диверсії з допомогою вантажівки. В жовтні 22-го року про це, причетність про це вже сказали СБУ. Тому удари по Кримському мосту, удари по Севастопольській бухті. Там знаходяться як склади зброї, там знаходяться пускові системи для одніксів, якими Росія б'є по нашій території, ну, в частності, по інфраструктурі одеській, по портовій, по зерновій інфраструктурі. Це аеродроми на всій території Крима. Це місця скупчення живої сили. Ну, от як був удар Storm Shadow в Маріуполі по готелю, в якому там скупчена була жива сила противника. Це, знов-таки, мости більш дрібні, такі як Чонгар, такі як... Що у нас там ще, на думку, більш нічого не приходить. Тобто і ми маємо зброї. Перерізати їм постачання зброї, перерізати їхню логістику, так? І, саме так. Ось ці ракети, на які ми чекаємо, ось це Таурус і Атакамс, невідомо, чи буде Атакамс, хоча ось пан Кулєба, наприклад, голова МЗС, каже про те, що треба почекати, і він впевнений, що вони так чи інакше будуть. І я розумію, що саме ці ракети наближають Крим. Да, тут момент в тому, що США – це наш найбільший спонсор, наш найбільший меценат, наш найбільший союзник всіх точок зору, і з точки зору військової, з точки зору економічної допомоги. І відкритим текстом США кажуть іншим союзникам, європейським союзникам, ви повинні допомагати Україні більше. Ну, тому що ми робимо дуже багато, вони там, ну, всі знають об'єми допомоги американської, і вони натякають відкритим текстом, дайте Таурус, а після Тауруса, можливо, буде Атак-МС. Атак-МС – це більш потужна зброя, чим Таурус. В чому принципова різниця? Тому що Таурус – це крилата ракета. Да, вона з технологією стелс, да, вона там непомітна і так далі, але все одно збити її є можливості росіян, є технічні засоби, які таке можуть зробити. А Атак-МС – це ракета балістична, вона піднімається на висоту 24 кілометри, летить до цілі, і на ціль вертикально вниз падає. І збити її, ну, навіть суто теоретично росіяни не можуть. Ну, тобто це більш потужна, більш серйозна зброя. Ну, ось, пане Павло, різними... Сказали про те, що якщо Таурус можуть збити, то Атакамс може не можуть збити. На жаль, справді, знаєте, попри те, що наші збройні сили роблять усе можливе і неможливе, і справді зараз все залежить лише від сили збройних сил, от тавтологія вийшла, так? Але тим не менше, багато що ще й залежить від того, що світ закриває очі на те, що Росія продовжує виробляти зброю, продовжує її імпортувати з різних країн. Але я вас, знаєте, хочу як от військового експерта запитати. Тому що політика політикою, там, звичайно, багато країн орієнтуються на власну ситуацію всередині країни. Знаєте, і йдуть ось такі торги, дамо, не дамо, можна Україні бити далекобійними ракетами, не можна далекобійними ракетами бити. Ви як військовий експерт, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, в чому питання затримки ось цих ракет, чому нам не дають? Немає довіри до війська, немає довіри до того, що Росія не примінить якусь іншу зброю. Що відбувається? Ну, в якійсь мірі є нерішучість. Ну, от я читав спогади Черчилля, він теж про те саме розповідав під час Другої світової війни, коли він просив. Вони ще очікували. Ну, все, що він, тоді так само Великобританія була в такому самому положенні, як Україна. Тобто вони просили союзників допомоги. І тоді теж була нерішучість, навіть з боку тих самих США. Друга проблема. От ми, якщо згадати всі наш довгий шлях допомоги наших союзників, першу допомогу, що ми отримали, це було створення артилерія від США. Так. Це перша така. І вони дивилися, як ми будемо використовувати. Чи втратимо її, чи будемо технічно здатні це робити. Бо для них Україна – це країна третього світу. Вони дуже сильно отримали таку травму, скажімо так, в Афганістані, коли вони на трильйон доларів передали допомоги Афганістану. Афганістан за два тижні втратив країну.
державність втратили в цілому. І вони спочатку дали ствольну артилерію. Ми показали, що ми вміємо її користуватися. Потім ми отримали хаймарси. Ми показали, що ми хаймарсами можемо користуватися. Ми жодної машини не втратили, що ми б'ємо там по цілям, що ми знищуємо цілі. Після того ми отримали там системи ППО. Ну, вони навіть дорожчі, ніж хаймарси. Потім ми отримали бронетехніку. Да, звісно, процес дуже довгий, але наші союзники на нас так дивляться. На жаль, у нас такий імідж в світі. І ще одна є причина, на жаль. Ну, мені здається, Збройні сили вже настільки змінили цей імідж, що я не знаю, хто ще може сумніватися, давати чи не давати, допомагати чи не допомагати. Ну, абсолютно ж, ну, різні ситуації, і ця війна, вона не подібна ні на одну із війн, які відбувалися в світі. Да, ми ламаємо всі стереотипи, ми ламаємо всі підходи. Американські спеціалісти вчаться у нас, як це не дивно звучить. Ну, тобто, ну, яскравий приклад. Артилерія у нас робить зараз 90% вогневого ураження. Так не було, ну, не під часи ніякої війни, бо використовувалася авіація, використовувався флот, ну, який наносив те саме ураження. І роль артилерії у американській армії, вона розглядалася як задача була зупинити, зв'язати противника, а після цього авіація, бомбардувальники наносять те саме вогневе ураження, знищують уже ворога. У нас немає авіації, у нас вона є, але вона не здатна це робити, ну, за багатьох причин, за відсутності систем ППО, немає у нас важких бомбардувальників і так далі. А у нас артилерія, от саме артилерія, знищує ворога. І США зараз перебудовують свої підходи. Вони будують нові заводи для того, щоб вони могли поставляти величезну кількість артилерійських боєприпасів на фронт, щоб саме артилерія це робила, а не авіація. І це з один приклад. Якщо повернутися до атаки МЕСа, там є ще одна, на жаль, причина. США їх дуже мало замовляли. Вони замовляли їх відносно невеличку кількість. І з 15-го року припинили робити ці заявки. І відстріляли величезну кількість, по самим скромним оцінкам, більше 500 штук на війні в Іракі, в Афганістані. Тобто у них склади маленькі цих атаки МЕСів. Вони нам їх дадуть, я в цьому впевнений, але хотілося б отримати їх раніше. Я чесно вам скажу, я вважав, що вони нам дадуть їх іще восени того року. Ага. Ну, тобто, рік тому. Пане Павле, а що може змінитися, що має статися зараз на фронті, щоб нам швидше дали ці ракети? Ну, я не хочу говорити про такий... тут є момент, що... ну, скажімо так, люди недотичні до війни, вони вважають, що там США там повністю розочарувалася, що вони вважають, що там наступ на вони дуже вони тримають руку на пульсі. Постійно йде спілкування, постійно Залужний зізванюється з Міллі. Ну, це людина на аналогічної позиції в США, розповідає, що відбувається. І якби вони зрозуміли, якщо, ну, від нашої сторони були меседжі такі, що все пропало, значить, що там наступ зупинився, ми нічого не можемо зробити, то тоді б вже було б інші підходи, ну, тобто вони б змінювали, але вони вважають, що ми робимо все правильно, і, ну, вважають, що ми повинні і далі так само рухатися, як ми зараз рухаємося. Тому, щоб от прямо завтра нам дали це ТКМС, ну, повинно статися щось таке критично погане на фронті. Я такої ситуації на фронті не бачу. Ну, і більш ніж впевнений, що і союзники такої ситуації не бачать. І з нашого точки зору це пришвидшення буде, а не із точки зору союзників це передача атаки МЕСів. Бо вони вважають, що все рухається в правильному напрямку, але повільно. Пане Павле, хочеться з вами, знаєте, поговорити ще й про українську народну творчість. Я думаю, ви знаєте пісню, ось це, знаєте, «Цвіте бавовна десь там в Підмосков'ї». Хочеться поговорити про сезон бавовни не лише у нашому українському Криму, тому що пані Гуменюк сказала, що та, в Сакі, в Новофедорівці, там звуки вибухів в окупованому Криму, і це все абсолютно вписується в логіку і тактику ведення війни, тому що ми повертаємо наш Крим. І так само цвіте бавовна і в Підмосков'ї, там Сергіїв Посад, сьогодні щось в Одінцово теж розквітла вночі бавовна. Ось скажіть, будь ласка, це ось ця тактика ведення війни, я так розумію, ми тепер розквітає бавовна не лише на наших окупованих територіях, а ми все частіше і все яскравіше засіюємо її на полях ворога?
Ну, вочевидь, тактика чи стратегія командування – це перенести територію, війну на територію противника. І наносить удари в саме болючі міста. Перше – це були показові удари по Москві, ну, там, по якомусь там бізнес-центру, в якому знаходились якісь там міністерства, відомства і так далі. Зараз, що ми бачимо, Сергіїв посад. Офіційне повідомлення, що там був склад піротехніки на механічному заводі, при цьому всьому місцеві жителі публікують фотографії нарозвивавшихся артилерійських боєприпасів. Так. Ну, тобто, був нанесений удар по заводу, по виробництву артилерійських боєприпасів. Це просто, ну, з моєї точки зору, як людина, яка 9 років підтримує артилерію, для мене це, ну, просто серце співає, коли я це чую, що знищений артилерійський завод. Тобто, менше буде поставок артилерійських боєприпасів. Одінцова, нафтові бази, нарешті опанували виробництво цих безпілотників. Хто це робить, я не знаю. Ну, це насправді і неважливо. Ну, якісь Укроборонпром, добрі люди, чи може... пане Павле. Ну, очевидно. Да. Хтось, очевидно, добрі люди роблять. Такий безпілотник, у нього невеличкий бюджет. Мова йде про, там, про 20-30 тисяч доларів за одну штуку. Да, їх там 90% збивають, але ті, що долітають, вони роблять свою справу. Ну, так, як саме, як було в шахедами у нас, коли ми більше збивали, один долетів, там якусь мог щось підпалити, зробити. І, вочевидь, це поставлено на поток. І, вочевидь, ми будемо бачити величезну кількість сибового. Крім безпілотників, ми бачимо переобладнання, знову якісь добрі люди, у яких є доступ до військових складів, на яких знаходяться ракети С-200, це застарілі ракети ППО, вони переобладнують і встановлюють якусь іншу систему навігаційну, і ця ракета летить і десь розквітає бавовна. Це ще більш потужна ракета. В цій ракеті вона може нести, ну, кілограм 150-200 вибухівки. Ну, тобто, це геть інше. Хожу порядку. Це вже сравнимо, можна порівняти з тим самим Таурусом. Ну, в Таурусі тонна боєголовка, тут десь приблизно 150. Але коли мова йде, скажімо, про склад боєприпасів, цього достатньо. Пане Павле, ну ось дивіться, у нас дуже часто в тривогі, дуже часто, кожен, не то що дуже часто, кожен день у нас тривоги, буквально позавчора у нас цілу ніч була тривога, і всі стежать за ось цим Мігом-31, який весь час злітає з цієї Саваслейки. А туди ми чимось долетіти можемо, якимось пустити рій якихось наших безпілотників? Ну, в кінці кінців, скільки ж можна? Чому не долітаємо? Чому не долітають? Тому що, на жаль, безпілотники дуже легко збиваються навіть стрілецькою зброєю. І більш ніж впевнений, що навколо цієї Саваслійки, яку дуже люблять всі українці, а особливо батьки, які не можуть дітей в школу відвести, чи там в школі відбуваються ці всі повітряні тривоги, вони закриті системами ППО. Вони закриті системами РЕБ. Чому? Ну, ППО зрозуміло, да? Тобто їх можуть збивати ці дрони. Друга проблема, що цей дрон летить, він по GPS-у летить. Ну, в ньому насправді з великою ймовірності здвоєна навігаційна система інерційна плюс GPS. GPS в Росії глушили ще, ну, я останній раз був в Москві навіть в році 2000, так, п'ятому, мабуть. І на Червоній площі, якщо включаєш телефон з GPS-ом, він показував, що ти знаходишся десь там на Гаваях чи там в Ганалулу. Ну, тобто передавали такі фейкові сигнали GPS-овські, або просто їх глушили. Тому влучить в такі серйозні бази, такі як от Саваслейка, такі як інші, тут, на жаль, дуже складно зробити такими дронами. Ну, це можна зробити, ну, мова тоді буде йти про там якусь там тисячу дронів, які туди треба запустити для того, щоб там один долетів. Тому тут нам потрібна вже більш серйозна зброя, балістичні ракети, якісь інші ракети для того, щоб знищити таку ціль. Ну, почекаємо, пане Павле, правда? Будемо чекати, набиратися терпіння, набиратися досвіду, і рано чи пізно ми таки долетимо. Пане Павле, я дуже дякую за те, що долучилися до нашого ранкового ефіру. Бажаємо, щоб справді ранок і день був далі добрий. Павло Нарожний, засновник БО «Реактивна пошта» та військовий експерт, був разом з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.